Кермування на підпитку плюс бійка з міліціонером. Так розважалися двоє невідомих чоловіків у Миколаєві. Їх швидкісна гонка по місту ледь не завершилася трагедією. Не вписавшись у поворот, автівка перелетіла через тротуар та ледь не збила людей на зупинці, серед яких був і міліціонер. Правоохоронець одразу зробив зауваження дебоширам, а ті полізли на нього з кулаками. Хлопців не зупинив навіть попереджувальний постріл. Вони збили правоохоронця з ніг та нещадно побили. Работник милиции выстрелил сначала в одного из них, неопасные жизненные органы, что согласно действующего законодательства, однако это его не остановило. Втім, нападники мають свою версію та в усьому звинувачують міліціонера. Міліціонер стріляв. Стріляв міліціонер? Да. А чого почав стріляти? Ну, друг, конфлікт у нього вийшов. У друга конфлікт вийшов, він вистрілив у друга. Розтягнули чоловіків перехожі, нападники одразу зникли. Як виявилося, вони поїхали до лікарні по допомогу. Саме медики подзвонили у міліцію. Ба більше, наступний дзвінок був від жінки одного з нападників. Вона заявила, що чоловіка стріляли. Так правоохоронці і вийшли на слід зловмисників. Наразі триває слідство.